достатньо сумно оцінюю, оскільки нами було заявлене клопотання про те, що є конфлікт інтересів у самих суддів Конституційного суду, що вони самі підпадають під люстрацію як особи, які сприяли узурпації влади Януковичу, повернувши йому колись повноваження, непритаманні йому, на які вони обирали. І, власне кажучи, є норма закону, яка від них вимагає самовідводу. Вимагає. І я сподівався, що сьогодні вони цей самовідвод озвучать. Натомість вони взяли перерву в засіданні Конституційного суду, дату не визначили, ну, будемо з ними далі на цю тему спілкуватися. Ми їм чітко навели сьогодні підстави для конфлікту інтересів. Є кримінальна справа, за якою, якщо вони будуть визнані винними, вони будуть визнані особами, що сприяли узурпації влади Януковича, а це пряма стаття закону про очищення влади, і вони чітко підпадають тоді під цей закон. Тобто ці люди, ну, зацікавлені в тому, щоб цей закон визнати неконституційним, і мають на це повноваження. Більш того, є шалена небезпека, знаєте, закон про люстрацію – це лише частина тих змін, які ми плануємо в боротьбі з корупцією, в тому числі зміни до Конституції. І знову нам Конституційний суд тоді буде потрібен для того, щоб дати свій висновок. І знову, якщо там ці люди є, ну, який рівень довіри тоді до такого висновку Конституційного суду? Власне, це клопотання вони взяли до уваги для ознайомлення. Ми ще звертались з клопотанням про залучення в якості свідків 231 депутата і голову Верховної Ради, як людей, які приймали і голосували відповідально за цей закон. Відмовили нам в цьому клопотанні, задовільнили клопотання про долучення в якості учасників, представників люстраційного комітету, науковців, таких як пан Козюбра. Власне кажучи, ну, це сприятиме об'єктивному розгляду справи. Ще ми заявляли клопотання про перенесення розгляду справи, оскільки маємо дочекатись рішення Венеційської комісії і вже взагалі зареєстрований новий варіант закону про очищення влади на виконання тих зауважень і домовленостей, які прозвучали від Венеційської комісії. Саме тому ми вимагали перенесення розгляду справи до прийняття закону або неприйняття змін до закону про очищення влади. Ну, це ті вимоги, які Венеційська комісія ставила, їх враховано.